Вас вітає програма «Ініціали». І сьогодні до нашої студії завітав відомий миколаївський політолог Федір Левченко. Пане Федоре, я вас вітаю. Вітаю також. Я би хотіла розпочати нашу розмову з факту вашої біографії про те, що ви були засновником, головним редактором двох видань, онлайн-видань, які зараз доволі популярні в місті. Почалася вся історія з новості «Н», а потім був сайт «Преступності.нет». Розкажіть про цю історію. Так, це дуже далекий 2007 рік. Тоді дійсно тодішній губернатор Садиков запропонував відкрити нове видання. Вніше навіть не нове, а тоді на той час було вже одне у нас видання, це «Миколанет», зараз вже давно закрите. Тоді це зовсім така нова річ була, починала абсолютно з нуля, там, з дизайну, з програмінгу і так далі. Не знали, куди бігти. Багато відомих людей, яких знав, яких хотів отримати інформацію, коли вже розпочинали, чесно кажучи, відверто або за спиною сміялися, кому це потрібно, що це за інтернет-видання, великі очі, хто це читає. Досить все тяжко йшло, але пішло, досить активно, скажімо так. І люди, з які зі мною працювали, обов'язково треба згадати тих людей, вони великий вклад внесли. І в той час якраз ми, ну скажімо так, змогли колективом показати якісь такі стандарти початку роботи в нас в місті інтернет-видань. Це і «Новості Н», і в подальшому вже, якщо «Новості Н» це була найнята робота, то вже «Преступності» був той сайт, який за свої кошти зробили, розвинули і далі вже продовжують. А як швидко ви вийшли на певний рівень? Ну, з «Преступності.нет» ми, скажімо так, по відвідуванням через 4 місяці догнали «Новості». Ну, це швидко. Це, ну, люди, більшість людей перейшли в новий сайт, такі робили. Ну, зрозуміло. Так. Далі, якщо говорити про вашу біографію, про вашу родину, я знаю, що ви з неспростої родини. Ваш батько пише книжки, і він є представником інтелектуальної еліти, про яку він, власне, і пише. Ви родом із Тернополя. Розкажіть трошки про свого батька. Дійсно, це так. І, на жаль, ми, до речі, я тернополянин, але мої батьки приїжджі до Тернополя, але сім'я вважає себе тернополянами. І батько ще в часи, коли він працював в обкомі партії України, в 80-ті роки, він вже в той час писав книги, наприклад, про січових стрільців. Відомі, скажімо так, така цікава тема. І дозволяли друкувати? Дозволяли, і тим більше, що він був по ідеології. Але він мудрявся це робити, і багато книжок вийшло. Інше вже, скажімо так, на незалежність, досить багато книжок в нього вийшло стосовно нобелістики. Нобелістика – це, скажімо так, участь українців в цьому русі, отримані премії і так далі, і тому подібне. У нас, наприклад, відомий тернопільський єврей Агнон є отримувачем Нобелівської премії. Про це також багато-багато книжок. Є люди, які номінувалися, але не отримали, але вони ж теж достойні. І ну, ви пишаєтеся батьком, чи ви? Недавно зовсім був син на морському ліцеї, спілкуюся з вчителем, очі падають на стола з книжками, і книжка мого батька підписана особисто якомусь вчителю з морського ліцею. Досить приємно, зрозуміло. Ну, і у такого батька народився син, який закінчив політологію. Одеська Мєшнікова. І став політологом і політтехнологом, очевидно. От як ви себе, які свої ідентичності ви можете назвати? Спочатку було досить багато років державної служби. Це обласна адміністрація, управління внутрішньої політики, на той час досить відоме. Тобто політик? Ну, це фактично політика, так. Тоді якраз Леонід Данилович Кучма зробив таке управління, яке, скажімо так, займалось дещо, можливо, з порушенням законів, але все ж таки політичними процесами, виборами якраз на чинну владу на той час, яке було. Тобто займатися виборчим процесом, модерувати його або бути сірим кардиналом, ви почали? З 99-го року всі виборчі кампанії. Тоді я вас буду розпитувати як людину, яка знається на цій політичній кухні. І от як людина, ви сказали, що ви живете на два міста, Тернопіль-Миколаїв, і ви тернопілець фактично. Тернополянин. Перепрошую. Вам видно
наше місто, ніби з осторонь, з одного боку зсередини ви його добре знаєте, і з іншого боку ви можете його спостерігати як людина стороння відчасти. Що ви про це що ви скажете про нас? Миколаїв – абсолютно аполітичне місце. Місто, абсолютно. Тернопіль – це зовсім інша річ. Ми не говоримо зараз там про навіть туризм, порівняно з Одесою, навіть на півдні? Абсолютно. Якщо є така, ну от, наприклад, ще з 80-х років є таке місце біля пам'ятника Франка зараз, біля до костелу домініканського. Там ще з 80-х років, якщо ви там неділю вийдете на вулицю зранку люди йдуть в церкву, а десь 10-11 вони всі збираються от кучками на цьому місці і майже до вечора кучкуються і обговорюють політику. Величезна кількість людей, різні теми, але все політика. І так з 80-х років. Люди досить часто, там, навіть закінчуючи там говорити, вони йдуть до себе додому, по дорозі зупиняються біля дому, говорять. Досить активні політичні акції, досить багато видань. А миколаївці у Фейсбуку обговорюють політику, ні? Тільки Фейсбука, як вийти на мітинг, тут вже у нас величезні проблеми. І таких місць, дійсно, яких таких народних, да, де можна говорити, просто люди просто збираються не від того, що їх хтось зібрав, а вони самі. У нас немає. Там зовсім інша річ. Вони знають все, вони досить активно і протестні акції, і там, наприклад, там хода на день народження Степана Бандери і так далі. Тому підібне. Навіть такий факт мало хто знає, але той же пам'ятник Леніна. Пам'ятник Леніна в Тернополі знесли рівно за рік до розвалу Радянського Союзу. За рік. В серпні 90-го року. Це другий випадок в Україні. Навіть такий факт говорить про те, що досить активно люди включаються в різноманітні такі от політичні процеси. А чи означає, що якщо Миколаїв такий аполітичний, то тут якісь технології не працюють, які працюють в інших містах України? Та я би так не говорив, що технології працюють однаково в усіх містах. Поговорімо про технології. Якщо говорити про технології, я би, ну, зараз досить модно замовники, да, політики там, чи партійці там, чи кандидати, вони досить часто хочуть якихось нових фішок, щоб от зразу вони там стали відомими, щоб все виграти і так далі. Я притримуюсь в своїй роботі все ж таки думки про те, що всі технології були винайдені раніше. Потрібно просто їх знати, правильно примінювати, і все буде нормально. Тобто їх вигадали ще давні греки, можна сказати? Ну, я не скажу за греки, ну, ми не знаємо, як вони там вибирали і так далі. Але в 20-те століття, початок там 21-го, все було раніше. Напрацювало. Просто люди дещо забули, і просто треба дивитися за цим і примінювати досить правильно. І ви до нас прийшли не з порожніми. Так, якщо ж я про це заговорили, то я прийшов не з порожніми руками. Просто як приклад, да? Газета, друкована газета. Якщо пам'ятаєте, десь там років 10-й рік, 2010-й, 9-й, всі забули, сказали, що все, друкованих газет не буде, що вони в політиці не потрібні, в виборах вони не потрібні, все в інтернеті, телебачення і так білборди, далі. Білборди, типу, да? Білборди, да, все про газети забули. Але там, починаючи з 2013 рік, 2014 і так далі, якраз є підтвердженням того, що якраз газета стає ключовим фактором у виграші виборчої кампанії на місцях. Але її потрібно правильно робити. І, скажімо так, цю тему, ну, люди, ну, забили якраз ті, які не погано робили газети. Це особливо районки чи там обласні газети. Коли відкриваєш її, а там портрет кандидата маленьким текстом, всі його там думки з отакими величезними текстами. А просто запитання, а де ж виборці? Навіщо це виборці? Відповіді немає. Там все кандидат. Від цієї технології потрібно відходити. І як приклади, все ж було раніше. Показую, скажімо так, газета 1915 року. Це французька газета, скажімо так, її уряд Франції видавав для того, щоб підтримувати дух вояків, офіцерів у війні в Першій світовій.
Якщо ми її відкриємо, тут якраз досить багато от таких великих фотографій. Звичайні солдати, їхні проблеми, от, звичайні люди, не керівництво, а от звичайні ранені. Ну, це фактично ранені, плакат. Це плакат, але це газета якраз направлена для того, щоб підтримувати дух вояків у війні. Тобто тут є головне, це тут є якраз не командування армії, а ті люди, які приймали страждання у війні. Цільова аудиторія. Цільова аудиторія, вони читали і прекрасно. Друга світова війна – це звичайна сводка 1944 року від 28 жовтня. Маленький листочок для того, щоб його можна було скласти. І до кишені. І головне – ніякої води. Якщо тут, це в цій газеті, це велика робота, це художники, вони хорошо, добре працювали, довго, то тут треба було потрібно швидко донести інформацію. Короткий текст, найбільше головне, маленький формат, прекрасно люди читали, якщо не міг почитати зараз, він вклав і читав далі. Ну, раніше це зрозуміло. Чому зараз це працює? Тобто мені дали газету, я чищу на ній картоплю і читаю. Це ж прекрасно. І моя увага прикута, я концентруюся. Чому виграє газета? Виграє газета, ну, на прикладах, можемо згадати, наприклад, там вибори, до вибори до Верховної Ради 2013 року, там Микола Круглов, 132 округ, там. І так далі, інші вибори, яких показали, що газета, якщо в ній писати, розміщувати великі фотографії людей, говорити не про кандидата, а про людину, про тих виборців, які живуть на окрузі, а невеличкими стрижками дещо потихеньку кандидата туди вставляти. Але головне, щоб люди, отримавши газету, вони показували її сусідам, в сусідньому селі, на роботі. А вони її будуть показувати не тому, що там програма, вибачте, пика кандидата, а для того, що вона там. Звичайно, там тракторист, доярка, абсолютно важливо. Вони, якщо там будуть, якщо будуть їх діти, якась історія там села і так далі, подібно, вони будуть не рибу чистити, рибу чистять на кандидаті. А ці газети, вона буде лежати, вона буде розходитись і так далі. Тут зразу вам приклад, згадаю, там 2000 рік була така відома газета «Сільські вісті». І коли у нас була зона надзвичайної екологічної ситуації в Первомайську, там три місяці працював там як прес-служба від обласної АГА, я особисто бачив в багатьох, от в домах, ми розмовляли з людьми, ходили по домам, просто от стопки сільських вістей, вони їх зберігали. Бо там корисна інформація. Корисна інформація для них. І якщо пам'ятаєте, сільські вісті якраз працювали на Олександра Мороза, який в той час був популярний. Досить працювало прекрасно. От бачите, а ми думаємо, що інтернет з'їв газети фактично, переміг їх. Газета – це досить хороша річ. І, якщо її добре робити. Якщо її добре робити, там знову спам'ятаєте, можете згадати, наприклад, теперішній час. Да? Немає, ну, якщо не брати вибори президента України, на яких, до речі, вперше з моєї там практики, з 99-го року, там, скажімо так, на декілька днів назад, станом, в нас не видано жодної газети на місцевому рівні під того чи іншого кандидата в президента України. Жодної. Це вперше за всі роки. Тобто всі штаби вирішили, що це рудимент? Це довга розмова про чому, чи там відсутність коштів, чи не потрібно. Це більше відсутність коштів і немає штабів. Насправді досить багато, немає штабів. Немає жодної газети, в нас не вийшло. Є київські, да, які там «Самопоміч», «Ляшко», там, з Києва дещо присилають. Але місцеве це вперше дійсно. Недооцінили. Ну, це вже, можливо, час покаже, хто правий, але... Ви, до речі, у Фейсбуку написали цікаву річ, що чи помітили ви такий тренд, що до Миколаєва кандидати в президенти приїжджають майже інкогніто? Ну, це ваше таке було спостереження, що немає реклами широкої, немає широкий загал про приїзд, часто і не знається, не висвітлюється належним чином. Це тільки до Миколаєва, так? Чи вони взагалі якось їздять по країні? За іншу область я сильно не дивлюсь, воно мені не дуже потрібно. Але, знову ж таки, з 99-го року це дійсно вперше
ця виборча кампанія президента України відзначається декількома трендами. Перше, це, скажімо так, відсутність розгалужених виборчих штабів. Коли є обласний з великим кількістю людей, є райони, є там керівники, заступники, там відповідальні за СМІ, там і палатки і так далі. Цього майже немає. А чому? Бюджету бракує? Чи кошти? Ну, багато версій, ну, така тема досить сходна. Конспірологічна. Да. Друге, що кандидати, приїжджаючи на нас з візитами, вони, перше, майже не анонсують свій візит. Навіть прес-конференції вони не анонсують. Журналісти, не знаю, відзнають там з Фейсбуку, біжать, питають, а де це, чи дійсно так, і біжать туди, прориваються. Відсутність зустрічей з виборцями – це не тільки там і підприємства, і просто на вулиці якісь мітинги. Цього майже немає. Немає анонсів, немає цих зустрічей. Немає дуже важливої речі, які робили раніше такі топові політики, кандидати. Це такі заряджаючі зустрічі зі своїми виборцями. Штабні, коли з'їжджались з районів. Симпатиками своїми. Симпатики, свої, коли потрібно дійсно накачати аудиторію своїх. Це дуже важливо, тому що можна отримувати нових, але своїх забувати. Не втратити свій електорат. Це дуже важливо. Цього також немає. Навіть там якісь звичайні зустрічі, просто там, 20 чоловік, і то цього не роблять. А по завершенню виборів ви будете робити якусь аналітику, висновки щодо цієї кампанії? Обов'язково, і завжди це роблю. Єдине, що я більше люблю, не просто, скажімо так, слова там якісь, але якраз аналізувати цифри. Коли аналізуються, от вже є там, подільнично результати, коли видно, там дуже цікаво спостерігати, як на тій чи іншій території, так, співставляти поїздку кандидата, наприклад, там приїхав кандидат в цю виборчу кампанію, там такий-то район, чи в процесі виборів він робив якісь допомогу цьому району, там якісь дійсно активні речі в цьому районі, і потім співставити, скільки людей за нього просувало. Дуже цікаво дивитися, як голосують в зонах, в спецдільницях і так далі, тому подібне. Це досить, ну, показові результати, але все буде видно вже потім, і обов'язково це буде. Скажіть мені, я не політолог, я пересічний виборець, чи довіряти екзит-полам і соціології? От зараз ти читаєш, Зеленський посідає таку-то щаблину, там, щабель, Порошенко таку. От в мене питання, люди, які навіть на соцопитування відповідають, де гарантія, що вони прийдуть голосувати? Тобто молодь топить за Зеленського, чи піде вона голосувати, питання, ну і так далі. Тобто як ставитися до соціології і як ставитися до екзит-полів? Можна довго розмовляти на цю тему, але просто зразу люблю приклади. 2013 рік, до виборів до Верховної Ради, 132 округ, вибори між Миколою Кругловим, Аркадієм Корнацьким. Як тільки закрились дільниці, відома компанія зараз, яка оприлюднює свої результати, компанія «Рейтинг», оприлюднила масово рейтинг, що отримує перемогу Аркадій Корнацький на цьому окрузі. Як тільки ми змогли, скажімо так, дещо пізніше, вже опираючись на якісь попередні результати інформаційно, це і прямі ефіри на телебаченнях, ми тягнули цілий день на місцевому телеканалі «Всесвіт», прямий ефір, про якому говорили, показували результати. Як тільки ми запустили більш-менш перевірену нормальну інформацію, компанія «Рейтинг» зникла, і кандидат, який в неї виграв, він насправді програв. Рейтинги – це один із елементів виборчої кампанії. Все. Тобто об'єктивних немає, вірити не. Вони є. Вони є, але їх не оприлюднюють. Правильно, кандидат, який дійсно може в спромозі замовити собі дійсно реальний рейтинг, він його замовляє і він його бачить досить часто лише він і ще, можливо, там 2-3 людини. Все. Щоб реально оцінити свої сили. Навіщо показувати реально рейтинг іншим особам? Ну, в чому тут смисл? Він має цей рейтинг, він свою компанію
коригує, ісходячи з нього. А навіщо його прийняти? Але бачите, обивателі весь час обговорюють, хто за рейтингом, хто популярний. Це нормально, це зайнятість населення, людям є чимось зайнятися, і це прекрасно. З газетами я зрозуміла, з телебаченням як? Чи конкурує телебачення з інтернетом у виборчому процесі, і хто виграє? Тут зразу ж я би не обговорював всеукраїнське телебачення, воно дійсно працює. Цікаво говорити про місцеве. Тут можна зрівняти якраз от Миколаїв і Одесу. Якщо в Одесі кілька десятків, да, майже 20 телеканалів, люди дивляться, і майже досить мало інтернет-видань, і вони не досить популярні. У нас зовсім по-іншому. У нас інтернет-видання, телебачення майже немає. Там зараз тільки там деякі телеканали, дещо, скажімо так, більш активно почали працювати. Люди в... Здавалося, південь, правда? Дві південні області, такі різні от, тут, в медійному сенсі. Тут більше якраз грає роль, мені здається, якраз зайнятість людей. Людям немає часу, просто активним людям, які працюють, які щось роблять. От в мене вже вдома років 8 немає, просто немає підключення до телебачення, воно мені не потрібно. Одесити працюють менше? Дивляться телевізор. Не то, що там більше, мені здається, все ж таки пенсіонерів, які намагаються ще дивитися. Ну, а загальноукраїнські канали, вони, звісно, виграють в інтернеті. Виграють, і так воно й буде. Чи є якісь спеціальні рецепти, як ви гадаєте, які би змогли, я кажу умовно рецепти, які би змогли розбурхати Миколаїв, зі стану аполітичного перетворити його на активне місто? Що можна було би зробити, я не знаю, регіональним політикам, місцевій владі, журналістам? Ми можемо якось пробудити Миколаїв? Проблема у відсутності середнього класу, як мені здається. Навіть по особистому досвіду, коли людина довгий час працює на когось, вона залежна, в неї немає достатньо фінансів, вона не досить цікавиться політикою, вона займається іншими речами, і вона, саме головне, вона не може, не входить в процес з громадського політичного життя. Вона думає про виживання, не про... Вона зовсім про інші речі. Як тільки людина має хоча б більш-менш нормальну фінансову основу, вона намагається думати і про політику, і про те, щоб якось покращити своє місто, якось зробити якісь проекти і так далі. Поки не буде середнього класу, достатнього, поки у нас буде все досить погано. Ну дивіться, а щодо громадських рухів, волонтерів, от мені здається, в Миколаєві, з одного боку, при оцій пасивності, доволі велика кількість людей, які, я не знаю, висаджують квіти, роблять якісь добрі справи для міста. Оцей людський потенціал, він важить щось? Важить, якщо його монетизувати. Да? Зробити монетизацію. Дійсно, коли людина думає не тільки про сам посадку квітів, а про те, щоб для це використати для подальшого участі у тих громадсько-політичних процесах, які відбуваються. На жаль, багато людей у нас, які були активними волонтерами, вони, скажімо так, розчарувались і не пішли далі. Чи, скажімо так, дещо заплюмували себе і так далі. Оце є така проблема, коли люди дійсно, потрібно йти далі. Вони не повинні зупинятись на посадці квітів там і так далі. Ну і в мене заключне питання. Ви оптиміст чи песиміст стосовно виборчої кампанії 2019 року? Все буде добре чи... Чи як завжди? Все буде добре, в нас буде президент, новий чи старий, це вже така справа, але він буде, і я думаю, що ми далі будемо рухатись, і все буде нормально. Я вам дякую за розмову. Приходьте до нас іще, якщо буде нагода. Це була програма «Ініціали». До нових зустрічей.